Слава Ісусу Христу! Останніми разами ми говорили про те, що до нас Бог говорить через совість, яку треба формувати, доповнювати Його Словом, яке доходить ззовні, через церкву. Перший вид цього слова ззовні – це Біблія, яку зберегає і пояснює церква, а також жива традиція. Традиція літургійна, догматична, патристична, теологічна. І ще є дуже важливий вид Божого Слова, яке доходить до нас, це вчительський уряд церкви. Тобто сучасне навчання папи і єпископів, які є з'єднані з ним. Цей вид існує, і Бог дав його не випадково, бо появляються нові явища, яких не було колись. Треба це оцінити, людям сказати, добре те чи ні, як це трактувати, ну хоча б in vitro, чи інші подібні явища сучасного світу. Однак те, що папа говорить, єпископи роблять це в силі Святого Духа, котрий їм товаришує, але роблять це у світлі традиції, Біблії традиції. Папа і єпископи не навчають нічого іншого, ніж те, що говорить Біблія і традиція. Бо папа і кожен єпископ – це слуга Біблії і традиції. Тому треба нам приймати їхнє навчання як ще один вид Божого Слова, яке до нас доходить. Крім цього, здається, що видом Божого Слова також буде наша особиста молитва приватна. В якому сенсі? В тому сенсі, як говорить апостол Павло, це в першому до Коринтян, що якщо не вміємо молитися так, як треба, сам Дух заступається за нами, стогонами невимовними. А в іншому місці, без допомоги Святого Духа, не можна сказати «Господь Ісус». Що з цього виникає? Те, що моя молитва приватна, є не тільки моя. Це діло Духа Святого і моє. Тобто, крізь мої слова, не тільки я говорю до Бога, але крізь мої слова Бог говорить до мене. Тобто, треба мені уважно того слухати, що говорю до Бога. Там щось знайду для себе. Думаю, що так можна трактувати слова нашої молитви. Особисто, як також вид слова, котре до мене доходить через мою молитву особисту, приватну. Ви дивитеся Кредо. Видом Божого Слова може також бути тиша. Побачте, брати і сестри, що людина сотворіння не творить теж. Вона просто є. Ми творимо звук. Згідно картузіанців, тиша лине безпосередньо від Бога. Коли слухаємо тиші,
в якомусь сенсі слухаємо Бога. Як говорять картузянці, він вливає в нашу душу тоді слово беззвучне. Його не чуємо, але воно є. І будуть колись з нього плоди в наших думках, почуттях, виборах. Це такий особливий вид Божого Слова, тиша, мовчання. А ще один є такий вид. Це кожна подія нашого життя. Все, що зустрічаємо. Як я на те, що зустрічаю, подивлюся згідно навчання Біблії, традиції, навчання папи, єпископів. Тобто, коли подивлюся на це все в світі Божого Слова, то ця подія також стає в якомусь сенсі Божим Словом. В тому сенсі, що Бог через неї промовляє. Комусь померла маленька дитинка. Велика драма. Майже відчай для батьків. Так довго, як довго не подивляться на цю жахливу подію крізь Боже Слово. Тоді зрозуміють. Нагадають собі, що цю дитинку дав їм Бог. З'яв до себе. Що вона чекає на них у Бога. І тягар в неї, може, менший, але зникає відчай. Появляється надія. Цей тягар можна понести. Кожна подія стає Божим Словом, якщо цю подію бачимо у світлі Божої мови. І так треба робити, бо, брати і сестри, немає випадків. Є знак. Кожна подія стає Божою мовою, якщо на неї дивимося у Божому світлі. Говорить Климент Олександрійський, що молитва – це розмова з Богом. Бачимо, як багато видів цього слова. Майже дощ на нас падає Божих слів. Майже дощ. Треба про це пам'ятати, що вони є, що Бог промовляє. І що основою молитви є слухати цього всього, а потім відповідати.